Друзі, вітання із сонячної Донеччини від Київ Дефендерс та Wir сьогодні ми такою інтернаціональною командою українських та німецьких волонтерів знаходимося в місті Краматорськ і передаємо тут класну, швидку, класному медичному підрозділу. Дуже дякую всім, хто долучився до передачі нам медичного майна. Саме за машину, яка нам досить потрібна. Велике дякую від сотої бригади. Дякуємо, друзі, тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!